Тим часом росіяни дедалі більше погрожують світу. Напередодні, в останній день військових навчань «Захід-2017», Кремль відпрацював умовне завдання масованого ракетно-ядерного удару. Про це повідомив секретар Ради національної безпеки і оборони Олександр Турчинов. Для цього тренінгу російська армія залучила 6 літаків дальньої авіації Ту-95 та Ту-22, які виконували польоти в повітряному просторі Баренцевого, Балтійського та Норвезького морів. А 14-та ракетна дивізія здійснила навчально-бойовий пуск міжконтинентальної балістичної ракети РС-24 «Ярс» з космодрому Плесецьк в Архангельській області по цілях на полігоні Кура, що на півострові Камчатка. Крім того, ракетним підводним крейсером стратегічного призначення Дмитрій Донской здійснено електронний пуск міжконтинентальної балістичної ракети морського базування, повідомив Турчинов.